Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. 31 серпня завершується подання заяв з повернення сум субсидій громадянам, які зекономили кошти за газ та електрику для індивідуального опалення. В управлінні соціальної політики міськради прийняли понад 6,5 тисяч заяв. З них оформили сьогодні 295, повідомив начальник управління Володимир Сулима. Ми в управлінні соціального захисту. Переддень заповнення заяв на повернення зекономлених коштів за газ. О 10-й годині тут у коридорі людей не було, а зараз 12-та і кількість людей зростає. Треба економити. Україну треба піднімати, треба економити, бо інакше не виживуть. Хто має багато грошей, то не економити, розумієте. Хто має трьохповерхові, чотирьохповерхові, не економити. Я мушу економити. Мені гроші потрібні, бо я пенсіонерка, що то її пенсії 1,5 тисячі, то мені їх потрібні. І я економила газ, на мінімум ставила. Я ту рік оформляла, було більше таких, зараз легше. Бачу менше тих вимог, як у торік. У торік було більше вимог. Другий рік поспіль нам повертають кошти приблизно в кінці року. Листопад-грудень. Минулого року повернули 670 гривень. Цього року, надіюся, також на повернення. Цього року не виходить субсидія, і я думала, також і не буде повернення. Але казали сусіди, що можна написати заяву на повернення за минулий рік, та я так дотягнула до останнього. Спеціаліст управління соціального захисту Наталія Німуха розповідає, що найбільше громадян подавали заяви на повернення коштів за газ вчора, 29 серпня, понад 500. Я думаю, заява доступна є, вона така сама, як була минулого року. Тобто люди, які заповняли заяви минулого року, вони вже знають, як їх заповняти. Кошти за газ та електрику для індивідуального опалення повертаються громадянам за минулий опалювальний сезон, що тривав з жовтня минулого року по квітень нинішнього. Газова служба надала інформацію управлінню соціального захисту з кількості людей, які зекономили на опаленні. Це біля 12 тисяч громадян. З них наразі написали заяви половина громадян, каже начальник управління соціальної політики Володимир Сулима. Відповідно до урядової постанови, до 1 вересня мешканці міста повинні подати заяви на монетизацію, тобто повернення коштів за економлені субсидії до 1 вересня. Сьогодні вже більше 6 тисяч сімей такі заяви подали. І відповідно кошти до кінця року їм будуть повернені. Світлана Шумна, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, минулого року 9200 тернополянам повернули зекономлені кошти за газ та електрику для індивідуального опалення, повідомив начальник управління соціальної політики міськради Володимир Сулима. За відвідування груп продовженого дня у школах Тернопільщини батьки школярів не платитимуть. Фінансування здійснюватимуть із бюджетів районних рад і адміністрацій. Про це повідомила начальник управління освіти обласної державної адміністрації Ольга Хома. А за відвідування дітьми груп продовженого дня у тернопільських школах батьки платитимуть частково. Ще частину коштів вноситимуть із міського бюджету. Вартість у кожній школі може бути іншою. Рішення про співфінансування у міській раді прийняли вчора. Зокрема, затвердили положення про порядок надання платних освітніх послуг закладами загальної середньої освіти Тернополя. Також, згідно із документом, безоплатно зможуть відвідувати групи продовженого дня у тернопільських школах лише пільгові категорії школярів. За них кошти вноситимуть з міського бюджету. До пільговиків входитимуть діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, діти із малозабезпечених сімей, діти з особливими освітніми потребами, які навчаються в спеціальній школі або інклюзивних класах, діти, чиї батьки загинули в АТО, є учасниками бойових дій на території проведення АТО, та батьки, яких отримали інвалідність під час участі в АТО. Про це повідомив заступник міського голови Тернополя Леонід Бицюра.
Цьогоріч до першого класу Байковецької загальноосвітньої школи піде 12 учнів. Вони навчатимуться уже за стандартами нової української школи, яка, зокрема, передбачає створення освітнього простору для найменших школяриків. За новою концепцією класи мають бути облаштовані новими меблями, спеціальними партами та столами, інтерактивними дошками. Директор Байковецької загальноосвітньої школи Ольга Пулька розповіла, їхні першачки навчатимуться у відремонтованому класі, а нові парти для школяриків сподіваються отримати найближчим часом. В нашій школі меблі, якщо ви бачили, відповідно до зросту дітей, вони вже є завезені, закуплені відповідно відділом освіти Байковецької сільської ради. У всіх закладах нашої громади, в перших класах так і є. Ми очікуємо протягом місяця, нас запевнили, що у нас будуть парти, за якими дітки будуть. Це парти мобільні, які будуть пересуватися, тому що, ви знаєте, в Русі діти будуть весь час. І проблема підручників, вона, звичайно, є по всій Україні. Просто підприємці, які друкують, не встигають виконати це. Це запевнили міністр освіти, що підручники близько через 2 місяці будуть доставлені в школи. На 2-тижневий відпочинок у Затоку в Одеську область 1 вересня о 9-й годині від архікатедрального собору поїде 80 дітей, учасників АТО з Тернополя. В Затоці діти відпочиватимуть у приватному пансіонаті на березі лиману. Для них організують культурно-масові заходи та майстер-класи, повідомляє координатор волонтерської групи громадської організації «Схід та Захід Єдині» Василь Конько, який зараз займається організацією відпочинку для дітей, тому інформацію передав нам телефоном. 1 вересня чергова відправка, я не знаю по що, 9-10, це кількість 160 дітей, 80 з Тернопільщини, решта зі всієї України, зі Сходу, з Центральної України, Львів, Рівне, Осічанськ, Маріуполь, Сєвєродонецьк, Старобільськ, Чугуїв, Полтава, Суми, Бровари, Київ. Всі з'їжджаються з ВСМТ «Затока» на бархатний сезон, буде відпочинок 2-тижневий, туди входить. Проживання в комфортабельних номерах, 4-разове харчування, різноманітні екскурсії по морю, Акерманська крепость Білгород-Дністровська, потім аквапарк 2-разове, різноманітні екскурсії по місту Одеси. Ввечері дітям різноманітні розваги, конкурси, дискотеки. Тож діти будуть, як завжди, задоволені. У велосипедистів, учасників велопробігу «Чумацький шлях», які проїхали 10 тисяч кілометрів Шай Канадою, щоб розповісти про війну на сході України та зібрати гроші пораненим бійцям АТО, 6 вересня запланована зустріч в українському посольстві. Тому в Україну вони вирушать 8 вересня. 8 українських велосипедистів, 6 із Києва, 1 з Херсона і 1 з Тернополя зібрали 10 тисяч доларів. Велосипедисти завершили пробіг сьогодні у Вашингтоні, де зустрілися з українською діаспорою, повідомив учасник велопробігу Костянтин Самчук. Ми фінішували, якраз тут пройшов дощик трохи, і так спекотно і волого, тому ми всі мокрі. Все, ми завершили свій велопробіг, все, це наша остання точка, залишилась тільки офіційна частина і відправка додому. Так що все супер. Зазначу, велосипедисти стартували 22 травня в Лос-Анджелесі. Детальніше дивіться о 19-й годині. І на цю годину у мене все. Я бажаю вам вдалого продовження дня, головне мирного і сонячного неба. І залишайтеся разом з нами, щоб знати найважливіше. До зустрічі!